Всім вітання, ви на каналі Код 450, і сьогодні, як зазвичай, ми зустрічаємось з вами в цей самий час на каналі для того, щоб зрозуміти, що відбувається на лінії зіткнення, які зараз там реалії, що відбувається, подивимось через призму відеороликів, які виставляють наші військові в соціальних мережах, подивимось на знищену техніку окупантів і взагалі як справи на фронті. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас вкотре знову підписатись на канал. Це дозволить йому просуватись в трендах Ютубу. Ставте вподобайку, більше людей побачить, більше людей задонатить, більше тих самих дронів чи автівок буде у наших військових. А це завжди плюс, тому що коли в наших військових є ці запаси, хороших росіян стає дедалі більше на українській землі. Ну і ми розпочинаємо. Розпочинаємо з відео, які опинились в мережі від 3-ї окремої штурмової бригади, які віднайшли місце знаходження артиокупантів в одній із посадок, зафіксували її система «Дельта», і потім вже 3 БПЛА підтвердили, що вона там знаходиться, і відповідно артилеристи 3-ї штурмової завдали їй ураження, після якого вже МСТА Б була виведена з ладу, м'яко кажучи, виведена з ладу, її просто рознесло на друзки. Ну і продовжуючи взагалі вже от наш випуск, давайте перейдемо до населеного пункту, який несе назву Архангельське. Про нього ми не згадували, але ми частенько його помічали, але не згадували по тій простій причині, що Архангельське, в принципі, не перебувало під зоною ризику. На сьогоднішній день Архангельське одразу за кераміком, якщо так подивимось, знаходиться також в зоні бойового зіткнення. Саме на цьому напрямку зараз намагаються стабілізувати Збройні Сили України ситуацію, тому що був прорив через Очеретине, потім розширення плацдарму, ну і от зараз Архангельське також на пару із Новоолександрівкою, яка знаходиться трішки вище, все-таки перебувають під ударом. І тут дуже важливо зараз цю ділянку фронту стабілізувати. Так, важко на Часовому Яру, тяжко в Роботиному, але там, бодай, ситуація контрольована і стабільна, без просування. Як бачимо на карті, тут вже добрячий шматок за останню добу окупанти зуміли захопити, захопили доволі швидко керамік, і зараз вже йдуть бої за Архангельське. Ну, і все йде до того, що саме цей населений пункт, він, в принципі, швидше за все також опиниться під окупацією, але от тепер питання, чи Новоолександрівка, Калинове і ближчі населені пункти стоять, і чи вдасться якраз цим самим стабілізувати фронт, щоб не було подальшого просування росіян. Ну а далі в продовження вам ще один відеоряд від бійців 47-ї окремої бригади «Магура». Робота справжнього майстра, які назвали це відео, оператора FPV-дрона 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї окремої мобільної бригади. Справді, філігранна просто робота, це неймовірно. Це просто ас, як знаєте, ас в повітрі є, так само ас оператор, який вміє дуже вправно так управляти дронами. Розвідники виявили 2 окупантів, які доволі розслаблено йшли до своєї нори. Те, як скерували ударний дрон всередину цієї нори, це просто шедевр, подивіться, це неймовірно. Вкотре і знову переконуюсь, що наші оператори в даному плані відпрацьовують просто ідеально. Це також Авдіївський напрямок, так до слова, відносимо його от якраз туди, Архангельське, Новоолександрівка, Уманське, це десь там, зазвичай 47-ма, якщо пам'ять не зраджує, знаходилась в Бердичах, але змушені були відійти, і зараз десь в цьому, на цій лінії фронту, саме вони залишаються і надалі нищать окупантів. Таке от прекрасне відео. Ну і ще одне відео, я думаю, вже, можливо, багато навіть хто бачив, яке розлетілося мережею. Це знову ж таки про Бредлі. Бредлі показує себе тільки з найкращого боку. Бредлі, який розбирає ворожу бронетехніку під Авдіївкою. Це також відпрацьовують бійці 2-го механізованого батальйону 47-ї бригади «Магура». Бійці вкотре демонструють свою перевагу на полі бою. Американська техніка тут відіграє насправді дуже і дуже важливу роль. Надіємося, що от подібних Бредлі у наших хлопців буде ставати дедалі більше, і саме от подібним чином вона буде знищувати техніку окупанта.
Подивіться просто на це вражаюче насправді відео. Нічого не може зробити техніка противника. Вона просто отримує те, що має по факту від Бредлі, і на цьому її життя десь цій лісополосі там і завершується. Щодо наступного населеного пункту, це буде у нас Синківка. Давайте туди заглянемо. Не завжди в населених пунктах, які ми оглядаємо, є якісь зміни, але їх дуже важливо зберігати в пам'яті, як то кажуть. Синківка – це той населений пункт, де знаходиться поруч із лінією зіткнення. І ситуація там, в принципі, стабілізована. Просування окупантів немає останні дні. Синківка тримається і, в принципі, там ситуація доволі контрольована. Це Харківська область і тут немає ніяких змін. Вже такий тривалий, насправді, час. І якщо беремо загалом, скільки живої сили зараз кинуто на певних ділянках фронту, то тут, в принципі, ніяких змін не відбувається. 25-та окрема мотострілецька залишається, 138-та окрема мотострілецька бригада і шахісти з «Шторм-З» тут тиснуть в напрямку Синківки, а от в достатній кількості на інших напрямках справді прийшло підсилення і великими штурмами часів Яр, в тому числі, намагаються взяти. Зараз задача номер один. Не до Синківки, як то кажуть. Цей населений пункт, в принципі, залишили десь в пам'яті поки що окупанти і активних дій там не проводять. Маємо ще одне відео, де одним дроном спалили і КАМАЗ, і знищили стріляючого росіянина. І, в принципі, все завершилось прекрасно. Прекрасно завершилось, мінус КАМАЗ, мінус окупант, і все це одним дроном, справді чудово. Прекрасний приліт, не знаю, що собі думав цей росіянин, думав, що все буде добре, він відстріляється по дрону і зіб'є його. Не так сталося, як гадалось, це сталося прекрасно в прямому сенсі цього слова. Терни – наступний населений пункт на карті Діпстейту, до вашої уваги. Що ж там саме відбувається, будемо зараз дивитися. Терни, Донецька область. Тут, якщо ми поглянемо на скупчення живої сили, тут справді дуже і дуже багато. Але якщо декілька днів тому, подивіться, тут є така от маленький синій виступ, невеличкий насправді, але ще декілька днів тому тут лінія для окупантів була відносно рівною. Зараз наші Збройні Сили зуміли трішки врізатися в неї, і невеликий клаптик землі не те, що відбити, а перетворити в сіру зону. Там тривають бої. На цьому напрямку воюють 37-й мотострілецький полк окупантів, 169-та окрема мотострілецька, 164-та окрема мотострілецька, 254-й мотострілковий полк та 31-й мотострілецький полк, не кажучи вже про тих, хто знаходиться там ще в тилу, такому відносно глибокому тилу. Терни, Ямполівка, Зарічне – це ті населені пункти, які зараз є такою першою лінією оборони, і саме з них наші Збройні Сили намагаються вибити окупантів назад, відвоювати ось цей кулак, який вони створили, пройшовши далі. Але якщо дивимося по населених пунктах, то там, в принципі, єдині поля. Там немає населених пунктів, тут посадки, тут поля, тут окопи. І в таких умовах атакувати і важко, але оборонятися якраз дещо легше. Тому ця ділянка фронту, в принципі, можна сказати, не тільки стабілізована, але і ще й нашим Збройним силам вдалося невеличкий шмат території відвоювати, але в напрямку Тернів все-таки наступи продовжуються, тому говорити про те, що ситуація там спокійна, не доводиться. І ще одне із відео до вашої уваги, де у росіян стало на одну БМДшку менше, саме завдяки групі «Фенікс-5» окремої штурмової бригади та дрону, до речі, який було придбано за ваші донати. Вкотре і знову буду закликати вас, шановні, донатити на дрони, донатити на автівки, на шини, на генератори, на окопні свічі. Хто що збирає, хто що може допомогти, хто чим може допомогти, обов'язково це робіть.
І запам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Все-таки кожна гривня, вона допомагає тим, хто збирає дрони, тим, хто закуповує дрони, чи там автівку, неважливо. Тому ми, як тил, повинні забезпечити і зробити все так, щоб у наших військових було все по максимуму. Тому що саме це нам потрібно, а не нашим військовим. Це потрібно пам'ятати як добрий день. Наступним населеним пунктом давайте переглянемо, що відбувається. Це Білогорівка, це Серебрянський ліс. Тут, до речі, з'явилася інформація, що в Білогорівці вдалося біля Серебрянського лісу стабілізувати ситуацію і цим самим не дати ворогу пройти далі. Там, якщо ви зайдете на карту Діпстейту, а в Google Maps навіть, там же, як я вже говорив, є відгуки від наших військових, що це ліс чудес, не раджу туди заходити, зрозуміло, для кого це було адресовано. Ну, щодо тут якогось просування чи зміни, збільшення, зменшення збройних сил окупантів, то тут, в принципі, за останні дні ситуація незмінна, вона стабільна, вона контрольована, що варто відзначити. Це зараз в даному випадку дуже важливо. Але з іншого боку, зараз дуже великі сили перекинуті на інші напрямки, тому той же Серебрянський ліс не є пріоритетною ціллю для окупантів. Силам оборони України вдалося якраз таки покращити своє тактичне становище в районі Серебрянського лісництва на Лиманському напрямку. Водночас на Куп'янському напрямку останнім часом спостерігається активізація противника. Про це повідомляє речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин у своїх коментарях. Тому говорити про те, що це таке певне затища, не доводиться. Затища, можливо, перед бурею. Будемо дивитися, будемо спостерігати, але будемо і надіятися спостерігати за тим, що росіяни будуть просто пачками помирати. Я думаю, вже ті, хто слідкують за війною так більш активно, тому що ну не всі відео ми можемо вам показати, я про це неодноразово наголошую. Було відео, де окупанти де по дорозі, там така невеличка лісопосадка, і там нараховано безліч трупів росіян. Це для декого був шок, той, хто не щодня, так би мовити, стикається із військовими реаліями, але це так воно і є. Тобто там невеликий шмат дороги, а там все просто всіяно. І всіяно і зброєю в тому числі. Це такі реалії, так воно і є. І місні штурми ніхто не відміняв. Таке враження, чесно кажучи, складається. Погоджуюсь десь із нашими військовими, що зброя, можливо, де-не-де її стає менше в плані там МТЛБ, танка, гаубиці якоїсь. А от м'ясо, таке враження, не завершується ніколи. Воно от іде постійними такими хвилями, вони наступають по своїх, і це вже нікого насправді не дивує. Якщо спочатку війни, можливо, це дивувало, що вони по своїх наступають, чи ці самі вагнерівці, то зараз це вже така, знаєте, ситуація, ну, буденна. Як би це не звучало, але так, людська психіка, вона також призвичаюється і до війни в тому числі. Часів Яр. Що там? Це просто населений пункт, від якого не відривають очі осінтери, політики, військові оглядачі. Часів Яр – це зараз, знаєте, тема номер один, напевно, якщо брати фронт. Не дивлячись на цей прорив, який ми дивилися на початку відео, на певній ділянці фронту, тому що всі чудово розуміють, що з Часовим Яром там і Константинівка потрапляє під удар, і не тільки вона, дуже багато населених пунктів зараз залежать від того, що ж відбувається з Часовим Яром. Так говорять про те, що з флангів намагаються росіяни зайти, в лоб не вдається, намагаються зайти з флангів, щоб вже влаштувати міські бої, щоб вже саме безпосередньо в населеному пункті воювати, щоб закріпитися на початку. Там є невеличкий мікрорайон, де є вулиця Кошового, і от перша вулиця – це Горбатова. Так, Горбатова вулиця – це саме перша вулиця, звідки окупанти наступають, і от якщо їм вдасться навіть припустимо, захопити цей невеличкий шматок населеного пункту, все одно далі канал Сіверський Донець, який треба ще перейти, хоча деякі пишуть, що окупантам це вдається на певних ділянках пройти цей канал, ну, але підтверджень, принаймні,
на карті діпстейту і по відео, які часто густо з'являються в мережі, поки що цього сказати не можна. Так, біля самого населеного пункту, на самих кордонах Часового Яру, точаться просто неймовірні бої, але в місто окупант ще не зайшов. Про це можна поки що говорити саме з огляду на те, що ми бачимо на карті діпстейту. І далі давайте подивимося, яка ситуація зараз у Часовому Яру, які до 9 травня окупанти взяти вже точно не зможуть. Це вже якось логічно, так? Сьогодні для нас яке число, а до 9-го тут рокує подати. Росіянам доведеться придумувати якусь нову сакральну дату. Про це говорить речник 26-ї артбригади Збройних сил України імені Дашкевича Олег Калашніков. Він показує взагалі, як виглядає зараз Часів Яр. Нічого нового, це щось схоже вже на Авдіївку. Де от говорили ми про Авдіївку, до речі, вчора, що там залишилось лише 19 багатоповерхівок, які ще відносно можна відновити, все інше просто буде зноситись. От уявіть собі, так. Бахмут, схожа ситуація, ми неодноразово спостерігали, що просто випалена земля, все зруйновано, нічого живого і нікого живого. Часів Яр сам, як населений пункт, росіянам нічого не дасть. Він їм максимально що дає – це висоти. Висоти, якраз за них і йде ця просто неймовірна м'ясорубка на цьому напрямку. Ось так виглядає зараз цей населений пункт, причому в якому до сих пір примудряються проживати ще і майже 700 мирних жителів, але як там жити, виживати, це таке питання риторичне, тому що Часів Яр і від фосфорних бомб потерпає, і від кабів, і від всього, чого тільки можна. Така от ситуація. І щоденно росіяни насправді створюють тиск на позиції Збройних сил з напрямку Богданівки, Іванівського, застосовуючи робочу схему, намагаючись взяти в кліщі Збройні сили, десь обійти в тил і вибити наших військових із певних позицій, але наразі їм цього не вдається. Про це військові навіть пишуть, що ціль відрубати окраїну Часового Яру за каналом вже, та вирівнювати лінію, після чого перейти до перетину самого каналу, який є головним бар'єром до основної частини міста та Костянтинівки, про яку ми вже згадали на початку огляду Часового Яру. Найбільший тиск зараз приходиться на південь від Бахмутської траси, і це дуже важливо також зберегти цей контроль на цих ділянках і не дати окупантам, так би мовити, зайти в тил і відповідно кліщами змусити наші збройні сили відійти, хоча, як ми бачили по фото, там закріпитись дедалі важче стає. Далі по курсу Роботине, хотілося б туди ще також зайти, хоча населений пункт, можливо, зараз і не є пріоритетною ціллю, здавалося б, але повірте, Роботине там також дуже багато роботи, і окупанти, не дивлячись на те, що Часів Яр є зараз ціль номер один в пріоритеті, Роботине також залишається, якщо не найголовнішою, то однією з найголовніших цілей для окупантів в плані захоплення. Так, відповідно, там від цього населеного пункту вже також мало що залишилося, зрозуміло. Дуже близько до лінії зіткнення, також прилітає все, що можна і не можна. Але якщо брати саме по лінії фронту, цей населений пункт тримається. Відео давайте подивимось, як росіяни не припиняють штурмувати це село невеличке, але їх спроби закріпитись в більшості своїм останнім часом просто безуспішні. Намагань дуже багато, спроб дуже багато, десь, можливо, навіть і йдуть невеличкі такі локальні прориви, але якщо ти прориваєш певну ділянку, тут потрібно закріпитись. Закріпитись не виходить від слова взагалі. Тільки заходять, одразу розвідка палить, і одразу вже потім в прямому сенсі палять і FPV-дрони, артилерія в тому числі. Тому закріпитись, як бачимо, на щастя, не вдається. Там і закріплюватись, то особливо вже немає де, також все зруйноване. В лісопосадці закріпитися також не є простою задачею. А якщо і десь вдається знайти нору і туди зашитись, вираховується цей
окупант, ну і потім по ньому прилітає подарунок, від якого вже, ну, і окупанта немає, і наступ завершений. Кринки. Кринки, які вже не знаю, скільки разів брали, ну, як ротом, ротом як мінімум брали росіяни. На більше їм поки що не вдається, але це просто неймовірна величезна заслуга наших морських піхотинців, які створили цей плацдарм, тримають цей плацдарм. Не знаю, якими зусиллями і як взагалі вони там це витворяють. Це просто якийсь космос, просто стримувати ці навали, але Кринки наразі це сіра зона, це те село, де тримається наша оборона і не дають спокою окупантам. Кринки наразі той населений пункт, де, ну, єдиний фактично за на протилежному березі, де ще от намагаються наші не те, що розширити плацдарм, зараз такої можливості немає, але не дають спокою як мінімум окупантам. І ми неодноразово бачили, як далеко, навіть в тил, вже з протилежного берега, чи можливо навіть із Кринок, запускали щось цікаве, і окупанти відповідно знищувались. Давайте подивимось якраз на лівобережжя Херсонщини, де група ударних БПЛА від прикордонників впродовж тижня на лівобережжі Херсонщини прикордонники працювали і знищили 5 одиниць автомобільної техніки загарбників, польовий склад майна та позицію зі станцією РЕПа. Також нанесли вогневе ураження по опорних пунктах ворога. Не дають ні на хвилину спокою, дрони літають, дрони кишать, є навіть вже і відео. До речі, що цікаво, останнім часом, ну вже не останнім, вже таким тривалий час, в Z-пабліках немає цього вою на болотах, знаєте, їм прикрили, видно, так добряче ротяки, і вони не викладають все підряд, як це було раніше, ще за певного керівництва там вагнерівців, Вагнера загалом. Коли армія Шойгу в тому числі критикувалася, зараз їм за це дають пописку, і для того, щоб не опинитись десь на ямі і не бути тією людиною, яка дискредитувала армію РФ, і не опинитись десь під слідством, вони зараз це дуже обережно обговорюють і дуже обережно викладають якісь крупиці інформації. Якщо раніше в Z-пабліках можна було знайти значно більше інформації якоїсь, то зараз з цим справді є певні труднощі. Далі давайте ще одне відео подивимось. Знищення групи путінських штурмовиків, які ховались біля БМП із символічним ім'ям Святоша. От сховались за Святошою, сховатись не вдалося, вирахували, ну а далі вже пішло таке поетапне знищення і цієї БМПшки. Правда, питання, чи вона ще до цього там щось могла робити, чи була просто як прикриття, швидше за все, друге. І саме і в ній в самій, і під нею, і з боку ховались окупанти, їх вирахували і, відповідно, знешкодили. І ось цей прихисток з цієї бляшанки виявився для них остаточним. Ще б хотілося вам насправді показати, от знаєте, є конкурс малюнків. Я знаю, в кого є діти, мене зрозуміють. Є конкурс малюнків: намалювати пташечку, намалювати природу, намалювати, не знаю, там от до Пасхи зараз діти в садочках малюють, там крашенки, писанки, яйця, вивішують їх, наприклад, от в мене малюк мій, до речі, малювали вони яйця і вивішували їх на дереві, це виглядає так, знаєте, гармонійно гарно. Подивіться, що малюють на болотах. Тобто, ну, у мене слів просто немає, чесно кажучи. Це от, от такий вже змарнований десь мозок. Ось так воно виглядає. Це конкурс малюнку в дитячих садочках, щоб ви розуміли. Ну, а на десерт хотілося б вам показати те, як сили спеціальних операцій знищили комплекс БУК. Гарне, видовищне, феєричне на десерт вам відео. Це був БУК-М1, він був на Сумському напрямку, його виявили цей зенітно-ракетний комплекс наші сили спеціальних операцій. По цілям оператори ССО завдали вогневого ураження ударними дронами і, відповідно, все це полетіло гарно у повітря. До речі, що цікаво, окупанти навіть намагались ще загасити цей БУК,
Але це все було безуспішно, і Бук із 6 ракетами злетів у повітря. Прекрасне ураження, прекрасне таке відео на десерт. Мінус Бук – це завжди плюс. Ось таким він видався сьогоднішній випуск. Думаю і надіюсь, що вам він сподобався. Давайте і надалі донатити Збройним силам, робити все для перемоги. Кожен на своєму місці, на своєму фронті. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо, що підписка просуває відео в трендах Ютубу і більша кількість людей його зможе побачити. Ну а на сьогодні все. Ми обов'язково почуємося в цей самий час вже з вами завтра. До нових зустрічей.